Понад 300 осіб вже долучилися до об'єднаної штурмової бригади «Лють» на Кіровоградщині. Мета підрозділу – відсіч збройної агресії ворога. Добровольців навчатимуть, як проводити штурмові дії, аеророзвідку, як виявляти позиції ворога та знищувати противника. Набір до бригади триває і зараз. Охочі долучитися можуть подати анкети через сайт Національної поліції або ж звернутися в будь-який регіональний центр МВС. Тут багато дуже вмотивованих осіб, котрі показали свої здібності, вони готові виконувати свої завдання, ми їм в цьому допоможемо. Кожен свідомий українець, кожен свідомий чоловік і жінка, які розуміють, що вони українці, що це їх земля, то вони мусять і мають захищати терени рідної країни.